Минулого тижня за поданням президента ми обрали генерального прокурора. Народний фронт очікує від Юрія Луценко реальних дієвих реформ в Генеральній прокуратурі. І ще раз вказую, що часу на розкачку немає. Наступне. Судова реформа. Люди не розуміють, чому ми так багато балакаємо. Всі присутні наші кажуть правильні речі, а воз і нині там. Де нові судді? Де чесні судді? Колеги, досить гратися в розмови. Судова реформа – це пріоритет. Інакше все до лампочки, будь-які наші реформи, вони не будуть діяти. І вони будуть знищені цим стадом злочинних орків режиму Януковича-Портнова. Щодо змін ЦВК, треба негайно міняти склад Центральної виборчої комісії. Ми своє подання оприлюднили вже давно, чекаємо на рішення і консолідоване голосування парламенту. Наступне. Цього тижня у нас є ряд законопроєктів, які ми повинні підтримати і продовжити співпрацю з Міжнародним валютним фондом. І я закликаю колег мобілізуватися і в порядку денному на вівторок-четвер стоять відповідні законопроєкти. Прошу їх підтримати.